Представили нового керівника обласної державної адміністрації Михайла Костюка. На церемонію приїхав віце-прем'єр-міністр України Андрій Клюєв. Спочатку попрощався із попередником. Бачу, на минулій роботі Михайло Михайлович разом з нами віддасть всі свої сили для розбудови нашої держави. Дякую вам. Що вдалося, хай судять інші. Що не вдалося, я особисто прекрасно знаю. Я сприймаю об'єктивно ту критику, яка прозвучала з уст прем'єр-міністра України на розширеному засіданні. І хотів би побажати Михайлу Дмитровичу з його великим досвідом, щоб він зробив все для того, щоб Львівщина більше не звучала з негативного боку. Далі черга вітати нового очільника області. Михайло Костюк був небагатослівним. Я щиро впевнений в тому, що ми з вами збудуємо таку модель роботи, коли у нас буде відкрите спілкування, у нас буде повне розуміння і у нас будуть добрі справи. Я дякую наперед всім присутнім тут. Надіюся на те, що наша робота буде взаємовічливою. Михайло Костюк, уродженець Івано-Франківщини, тривалий час працював у Львові на залізниці. Остання його посада – генеральний директор Української залізниці. Слово